Погода цього дня внесла корективи щодо місця проведення Дня села Фурси. Традиційно сівчани збиралися на місцевому стадіоні. Та дощ, який сіяв ще зранку, запросив усіх до сільського будинку культури. На гарний настрій жодним чином це не вплинуло. Фойє зустрічав всіх ярмарок ручних робіт, а святкова зала запрошувала займати місця. Загалом Фурсівська об'єднана територіальна громада об'єднує в собі села Трушки, Фурси, Пищики, Чмирівка, Матюші. 29 вересня День села святкували жителі Фурсів і Чмирівки. Ведучі відкрили святкову зустріч, а далі відбулася урочиста хода з короваями і квітами. Під звуки гімну України підняли державний прапор. Велично лунали слова гімну Фурсів: «Де кам'янка води несе величаво, десятки років і століть, нащадок слов'ян і козацької слави – Фурси, село славне стоїть». Пам'ять захисників різних поколінь, односельців, чиє життя відійшло у вічність, шанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника героям. Побажання многих і благих літ звучали від представників духовенства, а учасники хору підтримали ці побажання піснею «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Представили ведучі гостей свята, яких вітали хлібом з сіллю. А вихованці дошкільного навчального закладу «Сніжинка» подарували танок «Україна – це я, Україна – це ти». Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білий квітер сади, чорне море Донбас полонина. Ми – єдина сім'я. В селі налічується 51 учасник АТО. Для них, для ветеранів та всіх присутніх свою творчість дарував гурт «Ташакор». Навкруги розсінуться розмай, а в мені летять, летять лебеді, кричить моє серце в рідний край. Солей співає на долині, пісня лиля стане край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Україна там, де рідний край.
привітав свою пошановану громаду голова Микола Форсенко. Він підсумував, що вдалося зробити за рік. Дякував всім, хто примножує трудову, творчу, героїчну славу даного Богом краю. Яскраво виступили діти з інтернату. Це Володимир і Юрій, які назвали свій дует «Половина серця». Вони понад усе прагнуть повноцінно інтегрувати в суспільство, незважаючи на ті випробування, які підносить їм життя. Вони є прикладом для наслідування. Там, де рідна земля, там, де люба моя, де ночі, але не спить, а вже місяць горить. Знаю, ж таки повертається, де серцю чекається, де серцю покається. Ведучі говорили про сім'ї, які цьогоріч поповнилися немовлям. Півсотні хлопчиків і дівчаток народилися тут за цей рік. І всі родини, як зазначив очільник об'єднаної територіальної громади Микола Форсенко, отримали подарунки від голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця, якого і запросили до слова. Олександр Борисович зичив, щоб народжувалося побільше дітей, бо це сенс нашого життя. Я хочу побажати, щоб у кожному домі, у кожній оселі завжди панувало тепло, було благополуччя, достаток, щоб кожен з вас вірив у свої сили, вірив у свій рідний край, вірив у діток. І я впевнений тільки в об'єднанні як людей, як зусиль, як думок і помислів, ми можемо досягти спільного позитивного результату. Тому вірте в себе, вірте в свої сили, і хай Бог, Господь Бог благословить всіх нас. Свято вас, дорогі земляки! Від всієї громади вручили благодійнику знак великої вдячності і шани коровай, а Олександр Борисович продовжив свої вітання врученням подарунків. Одним з подарунків був сертифікат на вже встановлену систему безпеки дорожнього руху на пішохідному переході. Вручаючи голові сертифікат, благодійник пообіцяв, що такі системи безпеки облаштують в кожному селі об'єднаної територіальної громади. Подяки, грошові премії, квіти, брендові подарунки адресував Олександр Ференець славним мешканцям села. Калейдоскопом музичних вітань стали виступи юних зірочок. Виростала я на Україні, виростала дерева на калині.